У Дніпрі заборонено використовувати феєрверки та інші піротехнічні вироби. Це стосується всіх, як звичайних мешканців, що пускають салюти просто з власних дворів та балконів, так і розважальних закладів, зокрема ресторанів та кафе. До суворої заборони влада вдалася ще у 2014 році не лише для безпеки мешканців. У місті тепер багато вимушених переселенців і демобілізованих. Звуки салютів нагадують артилерійську канонаду. Особливо відчутно це для Дніпрі. Пра де лікування та реабілітацію проходять поранені бійці. Тож давайте святкувати новий рік таким чином, аби не псувати свято й тим, хто стикався із АТО. Кому морального аспекту замало, нагадаємо, порушникам загрожує штраф від 600 гривень до тисячі.